Тільки на мене бочку перла, що мої курі! Та такі збитки в неї поробили, а зараз дивіться, як та лисиця морду до мене в забор просунула, а? Курі їй мої мішають, а сама як та свиня, а чи ти придибала? Чули? Придибала? Слово-то, яке вона знайшла, придибала. Безкультурщина, необразованість. Не придибала, а прийшла. Та в новеньких чобітках, та платтячку. І, між прочим, спеціально до вашого Петра вирядилась, отак. Так, мого чоловіка прошу не трогати. Ти поняла? Та мій чоловік і нема чого трогати. Це крапка. Чоловік? Одна тільки назва, що чоловік, бо в штанах ходить. А так тобі ні звістка прибить, ні полички повісить, гроші і ти не можеш заробити. Довжуан нещасний. Знаєш що? Який не є, зате мій. І я попід хатами, на відміну від некоторих, не бігаю. Ну так, кума фата лається, не бігаєш ти попід хатами. Але й на курорти ти не їздиш. Ось я розкажу тобі, як я була в Трускавці. От там мужчини, і в кафе, і в ресторан, і на танці тебе поведуть. Ну а вже вночі, кума, самі не сплять і мені не дають. Ти ж храпеш, як танк! О, але ж як там так добре було! Чого ж ти там не осталася? Чого ти сюди приперлася? Знову приперлась! Необразованість ти! Не приперлась, а приїхала, щоб чекати тут свого милого, коханого. Він, між прочим, обіцяв за мною приїхати і повезти до самого Парижа. Каже, помніш, ти обіщав на мені жениться. А він їй каже, та мало лі, що я на тобі обіщав. Завідуй, мовча. Ай, що сказати? А я не така, я роботяща. Мені не то, що вгору під ноги нема, коли ляну. А тобі я не тільки лазити по під хатами. Ой. Ну і дура. Ти за свого того хазяйства. Та ти гектарів своїх раком стоїш цілий день, світа Божого не бачиш. Піду я краще до Соломії. Вона жінка образована, в магазині працює, гарно вдягається, все про всіх знає. І з нею є про що поговорити. Ой, така ж не та цього, як і ти. Іди, іди. Потрусила хміттям з гуманітарки. Може знайдеш якогось айфонса. Не, ну бачили люди добрі, а? Ні тобі стида, ні сорома це. Лада цілий день попід хатами. Що сказати? Одним словом, поїдеш, але струє себе кубіт.